Yes! Woo! Так, що тут у нас? Камера, де камера? Камера виграла, да? Все, стакан. Стакан з камерою, да? Так, бачиш, він виграв то, що... Виграв повністю. Що регулюється ось. А движок самий той самий, понял? Движок цілий. О, в мене теж на машині. Маркировка є, яка на движку там? Та хуй, осілочка одна. Я помню. Ну все. Все вже запали. Yes! Yes! Yes!